Уявіть пампух, який тане в роті, але він повністю пісний. Сьогодні покажу, як готувати саме такі м'які, ніжні, з великою кількістю макової начинки. Це саме ті пампухи, які подають у нас на святвечір серед 12 пісних страв. Тож до роботи. Отже, у каструльку налийте 500 мл води. Досипте 100 г цукру, 20 г ванільного цукру, четвертину чайної ложки солі і влийте 125 мл олії без запаху. Перемішайте і далі помістіть усе на плиту. Помішуючи, доведіть суміш до кипіння і проваріть приблизно 1 хвилину. Зніміть з вогню і охолодіть до 36 градусів Цельсія. А далі в роботу вступають мої улюблені осмотолерантні дріжджі духмяна хата. Це саме ті мої найнадійніші помічники, які легко піднімуть навіть дуже здобне тісто, тож і на святвечір точно не підведуть. Отже, цього разу нам потрібно взяти 50 грамів дріжджів, це половина стандартної пачки. Розкришіть дріжджі у теплу рідину, а далі перемішайте вінчиком до однорідної суміші. Перелийте цю суміш у миску більшого розміру, в якій будемо замішувати тісто, а далі всипте просіяне борошно. Я просіяла попередньо для цього 1 кг борошна. Але спочатку висипаю не усе борошно, бо воно у всіх різне. Тому будемо замішувати тісто поступово за потреби, підсипаючи решту борошна. Спочатку зручно замішувати тісто міцною дерев'яною ложкою, а наприкінці уже домішайте руками. Час замісу тіста приблизно 5 хвилин. Із кілограма борошна у мене залишилось приблизно 70 грамів, а ви орієнтуйтесь на своє борошно. Можливо, у вас піде менше чи більше. Накрийте миску з тістом харчовою плівкою чи рушником. Якщо будете накривати плівкою, то зробіть у ній кілька отворів. І помістіть усе у тепле затишне місце приблизно на 1 годину. За цей час якраз встигнете приготувати макову начинку. Для неї я сполучила у ковшику 200 грамів сухого меленого маку, 200 грамів води, 50 грамів цукру і столову ложку варення з ружі. В кого немає такого варення, то замініть його сливовим, абрикосовим чи яблучним, або не додавайте зовсім ніяке. Помішуючи, доведіть до кипіння і проваріть 1 хвилину. Маса повинна стати дуже густою. Це важливо для подальшого формування пампухів. Охолодіть її і розділіть на 28 шматочків, оскільки ми будемо готувати із цього тіста 28 пампухів. Ось і наше тісто добре підросло. Воно м'якеньке та ніжне. Із цього тіста, як я і казала, я буду формувати 28 пампухів, тому спочатку зважимо усе тісто. Його вага 1 кг і 685 грамів. Тому вага одного шматочка тіста буде приблизно 56 грамів. Сформуйте із кожного шматочка кулю, натягнувши верх і сховавши шовт під низ. Ще раз округліть заготовку, прокатавши долонею по дошці і залишіть на 10 хвилин, накривши рушником. А далі поверніть кулю швом вверх. Розпластайте у паляничку товщиною приблизно пів сантиметра. В центр викладіть макову заготовку і починайте надійно защепляти тісто, спочатку як вареник, а потім обидва кінці вареника сполучіть у центрі як вузлик і добре прокатайте між долонями, щоб зникли шви. Викладіть пампух гладкою стороною вверх на пергаментний папір, нарізаний на квадратики потрібного розміру. Аналогічно зробіть з усіма заготовками. У товстостінну каструлю налийте 1 літру олії без запаху
і помістіть на плиту. Нагрів олії повинен бути середнім. Нам потрібно нагріти її до 170-175 градусів Цельсія. Найкраще скористатись кухонним термометром. Але якщо такого не маєте, то вкиньте у гарячу олію шматочок тіста. Олія готова, коли тісто спливе і гарно підрум'яниться. Лише після того олія готова, і ви починаєте опускати у неї пампухи. Отже, викладіть наші заготовки в олію разом із квадратиками пергаментом вниз. Врахуйте, що пампухи при смаженні не люблять тісноти, і вони в процесі готування ще підростуть. Тому не викладайте надто багато заготовок за один раз. Тим більше, якщо викласти багато пампухів за один раз, то вони різко знизять температуру олії, і це погано вплине на їхнє обсмажування. Через кілька секунд вийміть пергамент з олії і продовжуйте обсмажувати, періодично перевертаючи їх на інший бік. Гарячі пампухи відразу викладайте на паперові рушнички, щоб вони увібрали у себе зайвий жир. Продовжуйте, поки усі пампухи не приготуються. Не забудьте холодні пампухи перед подачею посипати цукровою пудрою, а також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар. Як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. І ще один лайфхак. Для того, щоб пампухи не втратили круглу форму, складайте їх після випікання в один шар, а не один на одний у мисці. І залишіть так до повного охолодження, аж поки їхня структура повністю стабілізується. Ну що, розламаємо пампух і поглянемо, який він всередині. Він пухкий, ніжний і справді дуже смачний. Що важливо, ці пампухи я печу на святвечір, коли на стіл подають 12 пісних страв. А на саме Різдво ми уже смакуємо здобними пампухами на жовтках. Тому, можливо, аж 28 пісних пампухів не надто маленького розміру для вашої сім'ї буде забагато. Тобто, як вихід із цієї ситуації, ви можете або готувати половину порції цього тіста, або використати другу половину тіста для приготування завиванців з маком, горіхами чи повидлом. Такі завиванці ви можете спекти у духовці і теж подати до святвечірнього столу. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.